Коли українці отримують щеплення від коронавірусу? Хто і як буде ділити перші вакцини? Кому вони дістануться? Мене звати Діана Куришко, і я вам про це розповім. Наразі існує 3 можливих сценарії, як вакцини від коронавірусу можуть потрапити до України. Перший, ймовірніше, найшвидший сценарій – це вакцини від COVAX. Тобто ці вакцини надійдуть до України у вигляді міжнародної допомоги. За найбільш оптимістичними прогнозами, ці вакцини потраплять до України не раніше травня 2021 року. В уряді кажуть, що Україна отримує приблизно 8 мільйонів доз вакцин. І їх має вистачити для того, щоб вакцинувати групи ризику. Хто ці люди? Це медики, військові, поліція, Нацгвардія, працівники та мешканці інтернатів для людей похилого віку. Також це старші люди з супутніми захворюваннями, а також освітяни, тобто вчителі, викладачі, вихователі. Коли ж ці люди зможуть отримати щеплення? Якщо все піде за планом, то приблизно навесні або влітку 2021 року. Проте до кінця є незрозумілим те, наскільки прозоро буде відбуватися цей розподіл вакцин. І хто і як буде вирішувати, хто з медиків, хто з вчителів або поліцейський має вакцинуватися вже зараз, а хто буде чекати ще. Другий варіант, як українці можуть отримати щеплення від коронавірусу. Це вакцини, які вони зможуть купити в мережах аптек. Але для цього фармкомпанії мають напряму домовитись з виробниками і привезти ці вакцини до України. За різними оцінками, вакцини від коронавірусу можуть надійти у продаж в мережі аптек не раніше весни 2021 року. І третій сценарій. Україна має за свої гроші домовитись і купити велику партію вакцин. Цих вакцин має вистачити для кількох десятків мільйонів людей в Україні. І з цим найбільше проблем. Деякі країни підписували з виробниками потенційних вакцин угоди ще влітку цього року і замовляли наперед мільйони доз вакцин для себе. В цей час Україна не поспішала. За вакцинами від коронавірусу, які мають ще отримати схвалення, які навіть ще до кінця не виготовлені, у світі сформувалась вже величезна черга з країн. То де Україна у цій черзі? На це питання чиновники МОЗ відповідають дуже туманно. Україна веде перемовини з виробниками. Проте не кажуть ні кількість вакцин, яку планують закупити, ні ціну, за яку ці щеплення планують придбати. Нещодавно очільник МОЗ Максим Степанов говорив, що ці перемовини перебувають на фінальній стадії. Також відомо, що перемовини йдуть з 10 виробниками вакцин. Робити ці вакцини мають сімейні лікарі, але для цього також МОЗ має налагодити логістику їх поширення, адже більшість ймовірних вакцин, які зараз перебувають на затвердженні, вимагають досить низьких температур при зберіганні. Вакцини від коронавірусу планують розповсюджувати безкоштовно, щоб кожен міг прийти до сімейного лікаря і отримати щеплення від ковіду. У МОЗ розраховують на масову вакцинацію від коронавірусу в Україні не раніше осені 2021 року. Але й цей сценарій вважають дуже оптимістичним. У ВООЗ кажуть, що насправді масова імунізація від ковіду почнеться не раніше 2022 року.